Ми назвали свою рубрику «Культурний фронт». Чому саме так? Тому що російський агресор, який розв'язав війну не лише проти українського народу, не лише для того, щоб захопити наші українські землі, але й для того, щоб знищити українську культуру. Тому що народ без культури не існує. Тому що саме культура, вона відрізняє нас, українців, від народів і країн іншого світу. Зараз поряд з тим, як руйнуються будинки, знищуються воєнні об'єкти, дуже прикро бачити, що і знищуються об'єкти культурної спадщини, а саме театри, музеї, бібліотеки, парки, храми, пам'ятки культури. Але відрадно те, що саме в цей складний, важкий для нашої країни час наш народ став єдиним. Тому що зараз він має одну єдину мету, одну спільну мету, щоб якнайшвидше вигнати ворога з нашої країни і захистити свою батьківщину. Звичайно, що на передовій воїни Збройних сил України. Вони найкращі. Ми віримо, що перемога буде за нами, але ми хочемо теж допомогти, допомогти нашим воїнам, допомогти, як можемо, допомогти, перебуваючи кожен на своїх місцях. В воєнних умовах заклади культури працюють дещо не в звичному режимі. На сьогоднішній день відкрито два гуманітарних центри при міських будинках культури – Центральному і Будинку культури імені Тараса Шевченка. І наші містяни зносять в ці заклади речі, які можуть допомогти людям, які зараз опинилися в складних життєвих ситуаціях, які вимушені покинути свої домівки, тікаючи і захищаючи себе і своїх дітей з окупованих територій, з територій, де проходять бойові дії. В заклади культури, саме в будинки культури, зносять одяг, взуття, постільну білизну, продукти харчування. Також при будинку культури Шевченка за допомогою громадської організації створено пункт видачі гуманітарної допомоги маленьким діткам. На сьогодні поки що у нас працює дві центральні бібліотеки. Це центральна бібліотека для дорослих і бібліотека для дітей. Вони також працюють з переселенцями, проводяться різноманітні культурно-масові заходи, різні тренінги, працюють творчі майстерні, працює психолог. І також при центральній бібліотеці для дорослих відкрито гуманітарний центр за підтримки громадської організації. Завжди відкриті двері для смілян і для гостей нашого міста в нашому міському краєзнавчому музеї. З початку війни там вже побували переселенці з Києва, з Харкова, з Маріуполя, з Охтирки. Дещо не в звичному режимі, але продовжують навчати дітей мистецькій освіті наші музичні школи. І я знаю, що зараз в другій музичній школі вже є 15 заяв від батьків-переселенців, які теж хочуть навчати, продовжувати навчати дітей мистецькій освіті. Готується до весняно-літнього сезону наш міський парк культури і відпочинку. Проводиться прибирання парку, благоустрій територій. Працівники парку висіяли насіння квітів і воно вже зійшло. Як тільки настануть теплі дні, ці квіти будуть висаджені, розсада буде висаджена, щоб квіти радували наших смілян і гостей міста. Запланували проведення весняної толоки в міському парку культури. Ми запланували пофарбувати дитячі майданчики, прибрати братські могили, а також частково очистити озера в нижній частині парку. Запрошуємо усіх, ми дивимося, що погода буде в четвер-п'ятницю, нібито вже випогодиться і буде сприятлива для того, щоб провести цю толоку, тому запрошуємо всіх бажаючих долучитися до прибирання парку.
Ми вже започаткували культурний проєкт «Все буде Україна». І перший етап цього проєкту вже закінчено. Вже маємо більше 50 відео, записаних творчими людьми, і дітьми, і дорослими нашого міста. Це пісні, це музичні твори, це вірші, це звернення до смілян і до воїнів Збройних сил, побажання миру і таке інше. Зараз ми працюємо над сценарним ходом саме цього марафону і над вибудуванням програми. Приємно те, що все-таки люди, діти долучилися. Запланували ще один проект, це художній проект. У нас багато дуже вихованців наших мистецьких шкіл саме образотворчого напрямку. І зараз в мене вже є багатенько малюнків нашої першої школи музичної, мистецької школи. Також зібрані вже малюнки другої музичної школи і бібліотек. Ми так плануємо, що ці малюнки вже зараз шукаємо і є напрацювання, відправити ці малюнки за кордон, зокрема в Польщу, щоб там провести виставку, продаж, і зібрані кошти будуть спрямовані на потреби наших Збройних сил України. Є в наших закладах, клубних установах підвальні приміщення, зокрема в міському будинку культури, і є творчі колективи, які готові зараз виступати. Можливо, наступний наш проект це буде виступ творчих колективів, який ми теж можемо засняти і пустити в засобах масової інформації і в інтернет-ресурсах. Саме ці проекти, творчі проекти, ми плануємо провести з метою підняття бойового духу наших воїнів, добровольчих загонів, і, звичайно, підняття морального духу місцевих жителів і тих мешканців, які приїхали і перебувають зараз у нас, приїхали з інших міст нашої країни. Ми хочемо побажати усім смілянам, нашим доблесним воїнам наснаги, терпіння, віри в краще майбутнє. Ми віримо в вас, ми віримо в перемогу. І культурний фронт тут, в тилу, теж допоможе у цьому. Ми зробимо все, щоб наблизити нашу перемогу.